Їх забороняли, їх переслідували, їхні імена намагалися знищити. Але сьогодні їх визнає весь світ. Ця історія українських художників, які були занадто геніальними для своєї епохи. І перший художник – це Іван Марчук. Художник, якого боялася система. Уявіть собі людину, яка створила майже 5000 картин і вигадала власний стиль. Він назвав його плетенізм, від слова плести. Його роботи – це не просто живопис, це ніби тканина з тисячі ниток світла. Кожна лінія – нерв, кожна лінія – як пульс. Але в СРСР його мистецтво вважали не таким. Йому забороняли виставлятися, його не приймали до спілки художників. І ось парадокс. Британська газета The Daily Telegraph включила його до списку 100 найвіддатніших живих геніїв. Людину, яку вдома замовчували, світ назвав генієм. 2025 рік лише підтверджує статус Марчука, бо його роботи встановлюють рекорди на українських аукціонах і не тільки українських аукціонах. Подробиці можна побачити у моєму відео про топ-10 українських картин, проданих у 2025 році, посилання на яке ви можете знайти під цим відео. І друга художниця – це Олександра Естер. Жінка, яка ламала простір. Естер – геній авангарду, вона українська художниця, яка стала однією з провідних фігур європейського авангарду. Вона працювала на стику кубізму і футуризму. Вона створювала власну унікальну мову форми та кольору. На її стиль вплинув революційний Казімір Малевич, завдяки якому вона розкрила нові можливості художнього вираження. Приїхавши до Франції, Естер навчалася в Паризькій академії, де могла спілкуватися з такими майстрами, як Пабло Пікассо. Її роботи були новаторськими та провокативними, руйнуючи традиційну перспективу і роблячи простір динамічним і майже рухомим. Союзу не було потрібно мистецтво, яке не вписувалось в канони соціалістичного реалізму. Саме тому, поки Олександра подорожувала і влаштовувала своє життя за кордоном, частина її картин просто зникла. Як згодом з'ясувалося, за вказівкою влади вони потрапили до спецфонду, як мистецтво, яке спотворювало соціалістичну діяльність. Їх мали знищити. Естер – ідеальний приклад генія, який випередив свій час, і її історія підкреслює, як українські художники формували світовий авангард, часто попри обмеження і скепсис учасників. Чудом кілька картин були врятовані, і лише через 2 десятиліття вони були передані до Національного художнього музею України. Що цікаво, ім'я Олександри Естер внесено до пантеону російських художників, де чимало українців. Тобто СРСР знищувала її картини, а тепер використовує ім'я української художниці для прославляння великої російської культури. Естер була змушена переселитися до Парижа у 1924 році, де художні течії змінювались, а інтерес до абстрактного живопису зменшувався. Олександр Богомазов, художник, якого повернули з небуття, він український Пікассо, лідер вітчизняного авангарду, художник, новатор, автор численних полотен, виставлених у музеях і приватних колекціях Лондона, Нью-Йорка, Венеції, Цюріха і ще багатьох стран. Він експериментував з кубофутуризмом, аналізував рух і ритм живопису. У своїй роботі він кинув виклик художникам і глядачам, які не хотіли визнавати законів революційного розвитку мистецтва, і критикували його. Після його смерті радянська влада фактично стерла його ім'я, і лише в 1960-х роках його роботу знову відкрили. Його метод не вписувався у соціалістичний режим, тому влада ігнорувала або цензурувала його роботи. Богомазов активно експериментував з формою, рухом і кольором. І сьогодні він вважається одним з провідних українських авангардистів ХХ століття. Федор Михайло – це художник карпатської тиші.
Його картина «Мистечко» – це зимовий світ, де маленькі будиночки губляться на фоні великих Карпат. Білий сніг, яскраві дахи, гори, що роблять містечко іграшковим. Його музей в Ужгороді – це квартира, де картини просто стоять біля стін. І знаєте, що найсильніше? Генії часто живуть скромно, а їх велич стає очевидною лише з часом. Михайло не був відкрито переслідуваний радянською владою, як Марчук, але його мистецтво розвивалося поза межами офіційних канонів, бо він займався декоративно-монументальною тематикою, яку не завжди підтримували. Він відчував обмеження у показах і визнанні, його роботи важно залишились локальними, а повного визнання він з життя не отримав. Його спадок зберігається скромно в музеї-студії в Ужгороді, що показує, що його роботи не були центральними у радянському мистецькому просторі. Українське мистецтво – це не периферія, це не додаток до великої історії. Це історія геніїв, які створювали нове, навіть коли їм забороняли творити. Питання лише в одному – чи готові ми сьогодні їх по-справжньому цінувати? А мене звати Анастасія. Я митець і розповідаю про мистецтво на цьому каналі та про митців. Якщо вам цікаво мистецтво, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб разом зі мною йти цим шляхом. Якщо вам цікаво побачити мої роботи, ви можете перейти по QR-коду, який ви зараз бачите на цьому екрані. Я дуже дякую вам за перегляд. Творіть, надихайтеся та до зустрічі в наступному відео. Па-па!